Паніта, панове! Про віру, про релігію, як дві паралелі. Дмитро Поворотний. Добрий день. Добрий день. Я став капеланом 20-го батальйону територіальної оборони, який почав формуватися в початку квітня. Свідомі люди вже усвідомлювали, що це початок війни дійсно. І тоді я пішов у воєнкомат. І як священник, і запропонував свої послуги, як саме священник, в лавах Збройних сил там, чи формувань, які формувалися тоді. Тоді взяли мене на список, звичайно, були здивовані трошки. Дніпрі, мабуть, першим був, коли йде бойові сутички, бойова обстановка, коли стають такі моральні дилеми високого рівня, то, звичайно, священник має бути. Я не маю права брати зброю до рук, я священник, моя зброя інша. Війна закінчиться рано чи пізно. І питання того, щоб ми лишилися людьми, на відміну від інших, хто привів в свій дім війну, хто підпалив свій дом, то ми маємо лишитися людьми. Субота, 11 лютого, 11 година, 9 канал.